На війну волонтери рушають завалені подарунками. Усе везуть для солдатів, які вимушені святкувати новорічні свята на фронті. Ждем с надеждой увидеть своих вояк, которые нас защищают. Там у меня и кум, и зять. Горю желанием увидеть побыстрее. Уже осталось пара сотен километров. Очень настроение вообще хорошее, патриотически настроенное. Дорога на фронт більш-менш спокійна. Кілометр за кілометром вони наближаються до тих, хто чекає вісточки з дому. Солодким новорічним дарункам солдати радіють, як діти. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Спасибо вам за подарок. Пацаны, иди раскладывай. На стишок. На стишок. Давай стишок, давай. Разбирайте, пацаны. Дай куда же не стишок. Кто там? Вышли. А поки одні тішаться гостинцям з дому, інші показують, як їм живеться. Зізнаються, умови далеко не найгірші. Мають душову кімнату, кухню і навіть їдальню. Рішив соляночку зробити, порадувати, як праздничний, предпраздничний день, вихідний же ж, рішили солянку зробити. Ось це для першого блюда у мене йде. Это компот, я варю, а тут кипяток. Второе блюдо я готовлю на улице, в казанке. Приходим сюда, кушаем. Тут, а так как на улице уже холодно, то есть, тоже тут буржуйка у нас стоит, отапливаем. Тоже тут консервация есть у нас. Сплять хлопці у тісняві, але в теплі. Віднедавна мають навіть телевізор. Нормально тут так, можно жить. Конечно, хочется поскорее бы, чтобы это все закончилось уже и все вернулись домой. За те, що мають, дякують волонтерам, які постійно навідуються з гостинцями. Хотелось бы, конечно, поблагодарить волонтеров за то, что нас поздравили с наступающим Новым годом. Уже теплее. Уже теплее как-то. Спасибо большое и за то, что всегда помогают нам. То есть, если бы не волонтеры, в принципе, то было бы намного хуже, намного сложнее в данной ситуации находиться нам. Розчулені новорічними подарунками, бійці передають додому щирі вітання та подяки. Дорогі наші родственники, близькі, ми вас поздравляємо з Новим годом, желаємо щастя, здоров'я. И поскорее встретиться с вами и вернуться живым и здоровым. Хочу тоже сказать спасибо детям, которые не забывают про нас и передают всякие кулончики, рисунки. Вы до нас сильно дорогие. Слава Украине! Ждите нас! Мы вернемся. Сумські волонтери об'їхали з подарунками близько 10 гарячих точок, залишали презенти і на кожному блокпосту. Додому ж повернулися теж не з пустими руками. Солдати передали землякам прапор з власними підписами та подяками. Наталка Лисенко, АТВ.